Вітаю, колеги, буквально щойно закінчилася сесія Київради, пленарне засідання. Сьогодні у програмі було два проєкти рішення. Перше – це про так званий депутатський фонд, тобто кошти на фінансування приймалень, також на певні обіцянки, на виконання обіцянок виборців. Інше питання, мабуть, найголовніше – це те, що Київрада все-таки прийняла бюджет, новий бюджет до розгляду. Далі з ним ознайомиться громадськість, потім постійні комісії Київради, і зрештою він потрапить у сесійну залу вже на затвердження депутатським корпусом. Прошу пряму мову. Прошу кожного з вас попрацювати без політики сьогодні, без популізму, допрацювати та ухвалити бюджет оптимальний в цій складній ситуації. Не таємніться, що ми бачимо, наскільки складна економічна ситуація. Ми бачимо, як ледве виживає бізнес, надходження яких не дотримує бюджет нашого міста. Однак плідно попрацювати таки не дуже вдалося, адже процес прийняття двох рішень затягнувся на більше ніж 5 годин. І дійсно, сьогодні представили два досить важливих, мабуть, найважливіші фінансові документи для міста. Це перше, це бюджет на наступний рік. Орієнтовно він складатиме 59 мільярдів гривень. Найбільше видатків піде на освіту – понад 24 мільярди гривень. 8 мільярдів 800 мільйонів на транспорт, 5,5 мільярдів на медицину, ще 5 мільярдів на соціальний захист і близько 3 мільярдів на житлово-комунальне господарство. Ще один документ, який презентували сьогодні перед депутатами, це програма соціально-економічного розвитку. Це окремий документ, який фінансує саме капітальні ремонти. Так от, наступного року він складатиме всього-навсього 8 мільярдів гривень. Це більше ніж на 40% менше, ніж цього року. Адже через такі от складні становища воно було зменшено. Зокрема, ці кошти підуть на будівництво метро на Виноградар, на добудову Подільсько-Воскресенського мостового переходу, а також на реконструкцію у сфері ЖКХ. Більше подробиць дивіться уже у наших новинах пізніше. Колеги, вам слово.